Я Євген Синельников, я відкрив кав'ярню. Оу, у Містер Гріль є проект «Прокачай точку». Прокачаємо вас у точку? Задоволення. Запрошую в серце кав'ярні. Ми дуже цінуємо невеликий український бізнес, малих українських підприємців, які, незважаючи ні на що, лишилися в Україні і працюють. Ми бачимо тенденцію зростання кількості торгових точок в незалежності від обставин. Чисто, затишно, гарно, але все, що тут споживач бачить біля вікна, це тільки солодощі. Найгарніша кавомашина, зона приготування хот-догу, вона взагалі схована від споживача. Гарні пляшечки, їх не видно. А ось ця, наприклад, зона, вона зовсім пуста, і можна було б влаштувати полички і показати споживачеві, і одразу б з'явився і вибір, і наповненість простору. Я б ще попрацював би над світлом, бо воно холодне, воно не спонукає до затишної атмосфери, до куштування якихось страв. Це все можна виправити, це елементарно, і це дуже типово для більшості точок. «Прокачай точку» – це новий проект бренду «Містер Гриль», який покликано стимулювати до розвитку такі невеличкі стрітфуд-точки, як, наприклад, ваша, які прагнуть продавати багато хот-догів в день, прагнуть розвиватися, які не хочуть стояти на місці. Давайте спробуємо те, заради чого я сьогодні приїхав. Робимо. Зараз буде смачний хот-дог. Зараз. Що ж таке? Зараз. Поки все вірно? Поки, да, але дуже далеко ще від ходу. Так. У нас вся продукція заморожена, Містер Гриль. Заморозка – це такий природній консервант, який не дозволяє розвиватися там бактеріям, мікроорганізмам. Тим самим вона без консервантів, абсолютно безпечна. Так, молочна сосиска, булочка. І ось, вийшла жарка. Зараз ми... Яка у вас температура на грилі? 200. 200. От. Як часто ви своїм гостям до кави пропонуєте хот-доги? І як часто у вас беруть хот-доги? Беруть, але не дуже часто. Нема такого, щоб люди взяли, а після того прийшли і ще взяли, і ще взяли, і ще взяли. Ось у нас сосиска підсмажилась. Підсмажилась булочка. Ще трішечки додамо. Отже, все, в нас все готово. Булочку. А соуси? І сюди її. Так, зараз ми беремо ось таку штучку. Вставляємо її. Це. Будь ласка, смачного. Дякую, хот-дог Містер Гриль. Спробуємо. Бізнес стрітфуду взагалі дуже складний і багатофакторний, багатокомплексний. Торгова точка має бути чистою, охайною, баристи мають бути завжди усміхненими і люб'язними до споживачів. Смачна кава, у вас має бути вибір сосисок, хот-догів. Сосиска, як завжди, смачна, але, на жаль, вона холодна. Взагалі, було дуже багато помилок при приготуванні хот-догу, але майже всі вони типові. Булочка не хрустка, вона майже не підсмажилася, а час приготування хот-догу був надзвичайно великий. Я чекав хот-дог 10 хвилин. У вас неорганізований простір приготування, тобто зона приготування хот-догу розкидана по всій торговій точці. Там рукавички, щипці, там конвертики, там сосиски, соуси, тут гриль стоїть. Ви і булочку, і сосиску готували однакову кількість часу, хоча сосиска готується трошки довше, аніж булочка. У вас мають бути стандарти технологічні з приготування продуктів, добре, що хоча б не в мікрофильовці, а на грилі. Скрипти продажу, пропозиції продуктів до кави. Вибач, скрипти – це... Певні алгоритми поведінки для вашого продавця, до якого продукту, який продукт пропонувати, в якій ситуації як реагувати. Для того, аби заробляти на хот-догах, потрібно смачне приготування, тобто тепле, зі скориночкою, хрусткий, з соковитою гарячою сосискою і швидко. Це є запорука успіху бізнесу на хот-догах. Я прям бачу, да? Відкусив і все. Місія нашої компанії – донести, як правильно готувати цей хот-дог. В ідеалі хот-дог готується на двох грилях. Прижимному і роликовому. Ви могли бачити на АЗК, де є грильовані ролики, які підігрівають сосиску. Так, ця сосиска вже гаряча, і вам потрібно просто довести булочку до скоринки. Але для початку цілком достатньо прижимного грилю. Тобто можна зробити на прижимному, звичайному грилі, можна зробити класний хот-дог. Так. Готовий навчатися? Готуємо правильний хот-дог? Так.
Цей проект в першу чергу для бізнесменів, для підприємців, які хочуть більше заробляти. Наш бренд, наша компанія знає, як це робити, бо у нас вже є успішні кейси, успішні клієнти. І ми хочемо транслювати цю культуру розвитку підприємців і споживання хот-догів. По-перше, ви готували при температурі 200 градусів. За цим обов'язково важливо слідкувати. Хот-дог готується при 220-250 градусах. Я раджу вам готувати з пергаментом. Чому? Ви можете подивитись, що коли ви готували хот-дог, то залишилися крихти від хліба. Ну так, це так. Це провокує постійно чистити гриль, так. Жир від сосиски буде пригорати на булочках, буде чорного кольору, некрасиві сліди на булках. Тому ми використовуємо брендований пергамент, ви, в принципі, можете користуватися будь-яким. Спочатку потрібно готувати сосиску, а потім булку. В них різний час приготування. Ми беремо сосиску і кладемо її або діагонально, або перпендикулярно, щоб на ній залишився малюнок від гриля. Бо коли ви поклали паралельно, на ній залишилася одна перегоріла смужка, а по боках сосиска не рум'яна, не приготована, не красива. І накриваємо зверху пергаментом також. Накриваємо гриль, не притискаючи сосиску. Він сам зрозуміє висоту приготування. І тримаємо так при 250 градусах півтори хвилини. Умовно, це час, поки ми можемо у клієнта запитати, чи буде він каву. Це час, який ми можемо використати для того, аби відкрити соуси, щоб потім на це не витрачати час. Булочка не кладеться. Окремо сосиска готується, вона почала готуватися. І вони потім будуть доготовлюватись разом. Якщо їх покласти разом, то булочка буде переготована, вона буде кришитися, сипатися, надто хрумка. А сосиска буде недоготована, вона буде ледь тепла. І тому буде такий дисонанс, обпікаючий хліб і холодна сосиска. Також я раджу вам, коли ви не готуєте хот-дог, не вимикати контактний гриль. Так економніше споживається електроенергія. Бо коли ви його вимикаєте і вмикаєте перед клієнтом, витрачається більше електроенергії на його нагрівання. Вигідніше, щоб він постійно працював? Так, він трошки охолоне і знову нагнітає себе до температури. Тобто 220 можете його постійно тримати. Ух ти, зашкварчало. Зашкварчало, ви відчуваєте, готується справжнє м'ясо. Сосиску ми грилюємо півтори хвилини. І вже до сосиски можна класти булочку. Давайте подивимось, що у нас вийшло із сосискою. Ви бачите, який у нас вийшов малюнок навіть через пергамент. Вона у нас така підрум'янена трошки, підготована, але вона ще буде готуватися разом із булкою. Ми беремо булочку і отвором кладемо всередину гриля, щоб не циркулювало повітря, щоб вона не потріскалася через такий різкий перепад високої температури і температури кімнати. Чекайте, є різниця, якою стороною класти булочку? Так, це наші рекомендації як фахівців. І знову накриваємо пергаментом. І притискаємо так, щоб особливо булочку не притискати, щоб вона не втратила свою форму. Я зрозумів. Взагалі, ото, що я... Це неправильно. І готуємо ще 2 хвилини. Тобто за цей час і приготується сосиска, і буде хрусткою, теплою наша булочка. Оскільки цей процес інтерактивний, щоб людина під час приготування сосиски побачила оці полосочки, саме тому ми рекомендуємо максимально наблизити до споживача цю зону приготування. Тобі готують хот-дог, за цим цікаво спостерігати. Ми беремо конвертик. Беремо булочку і кладемо булочку всередину конвертику. Тепер ми беремо соуси. І що дуже важливо, ви наливали соуси отаким чином, так. І у вас весь соус був внизу. Так. Ви 100% їли колись хот-дог, коли дуже мокрий низ, так. І дуже суха, так. Булочка. Правильно соуси наливати під кутом 45 градусів, щоб наливати на стінки булки, а не на дно. Ви з гірчицею будете? Так. Я б рекомендував би запитувати у гостей, оскільки гірчицю їсть невеликий відсоток споживачів. І є ще один лайфхак. Ми не просто її вставляємо, а ще й прокручуємо ось таким ось чином, щоб вона змішала всі соуси між собою. Можете куштувати. Дуже смачний хот-дог. Гаряча сосиска. Хрумка скоринка на булочці. І красиво, дійсно красиво виглядає. Оці полоски прямі, не дуже. А так, здавалося б, я ж робив майже те саме. Але майже те саме. Температура
і час приготування. Ми бізнесу запропонували готове рішення. Готову булочку з отвором, ми запропонували соуси, ми запропонували різноманіття сосисок, ковбасок, і ми запропонували доставку до вашої торгової точки, щоб ви отримували вже повний комплекс, і вам не потрібно було нічого шукати. А для того, аби ви нічого не забули з того, що ми з вами сьогодні проговорили і спробували, ми лишаємо вам інструкцію від містера гриля, як правильно готувати хот-дог на прижимному грилі. Ви можете цю інструкцію викачати в мобільному застосунку нашому, або повісити для своїх працівників, щоб вони завжди орієнтувалися. Це буде в нагоді. Ми знаємо, що впровадження скриптів дозволяє на 30% підняти прибуток. Це було вияснено дослідженням Premier Food з опитуванням таких же самих стрітфуд точок. Тому користуйтеся, ви можете зайти на наш сайт Містер Гриль, скачати у файлах для скачування найдієвіші скрипти, які ми вивели за 16 років своєї експертної роботи з торговими точками по Україні. І я вже бачу, до вас підійшли перші люди. Доброго дня! Можна, будь ласка, капучино, експерт? Добре. Євгена, добре. Чому ви до кави не запропонували хот-дог? За нашою статистикою, пропонуючи до кожної кави хот-дог, кожна друга людина точно буде його брати і ласувати цим ситним перекусом. Чому ні? Вибачте, а в нас є дуже смачні хот-доги. Ідеально приготовані. Ну, давайте. Да? А які у вас? Є молочна сосиска, є ковбаски, є баварська. Давайте з молочною сосискою. Да. Добре, зараз буде. Ви можете скористатися нашою порадою. Так, так. Бачите, це дуже просто. Одразу покласти на гриль сосиску, щоб вона вже почала підігріватися, потім булочку, і в цей час розраховувати клієнта і готувати каву. Тим самим за 3,5-4-5 хвилин максимум ви видасте все замовлення, і людина довго чекати не буде. Не буду вас відволікати. Так. По діагоналі. І чи звернули ви увагу, що людина запитала, які є хот-доги, тобто вона не побачила у вас в меню? Для цього є спеціальні штендери, меню А4 формату, інші брендовані наші матеріали, які ви можете розмістити, щоб людина одразу бачила. Смачний хот-дог – це залог вашого успіху, це ситі споживачі, які повертаються до вас щодня. Ось і все. Смачного! Привіт! Бачу перші візуальні покращення, вітрина, окрема зона приготування хот-догів. Смачного! Ви вже наблизились до успіху. Я їсти це не буду!